Родина підтримала його вибір стати пожежником, говорить Роман Цимбалюк. У нас є в колективі 4 водії пожежних, є 3 машини, 4 машини. І кожен може пересісти на будь-яку машину і здійснити будь-який рейс, там, куди там заплановано. Було таке, що зранку як виїхали, і на другий ранок аж заїхали, що їдеш звідти, вже дзвонять, треба в друге місце переїхати туди, щоб ліквідувати пожежу. Весна, там горить трава, там горить берег, там таке, а це, не дай Боже, десь хата загорілася, то в першу чергу треба туди. У підрозділі пожежний автомобіль ЗІЛ-131, розповідає Роман Цимбалюк. Крім пожеж, виїжджали на інші незвичайні події, говорить начальник варти Лісово-Гринівецької місцевої пожежної охорони аварійно-рятувальної служби Михайло Шевчук. Виїзди, врятування людей на воді, різні там аварійні дерева, які треба забрати, теж виїжджаємо. ДТП були такі, витягували, різні було. Витягували з наметів, і фури витягували з наметів. Є у рятувальної служби й обладнання для рятування людей на воді, каже Михайло Шевчук. Є в нас рятувальний човен, є кінець Олександрова, є спеціальні ноші, щоб рятувати на воді. В принципі, так для чого, щоб рятувати. Є гідрокостюм на спеціальний, щоб можна, якщо що, одіти його і пройтись, рятувати людину. За словами Михайла, за час роботи в службі запам'ятав пожежу в хаті в селі Редвинці. Вилізли на гору, а там, можна сказати, дитяча одежа. Бібліотека вся, невірно, з усього села, вся гора була застеляна. І це все воно горіло. Така температура була, що мій колега стояв знизу, а я поливав водою, і на нього вже гаряча вода падала. Хата не згоріла, нічого, там трошки криша середини. Ну, донизу не пішло, врятували повністю хату. Місцеву пожежну команду в Лісово-Гринівецькій громаді створили 21 грудня 2016 року, каже начальник Лісово-Гринівецької місцевої пожежної охорони аварійно-рятувальної служби Борис Кривенко. Після проходження навчання у 2018 році були акредитовані як аварійно-рятувальна служба. Після навчання, після атестації, зміна має право виїжджати на любі виїзди, як ДТП, так і пожежі, так і на плавзасоб маємо човен. З мотором. За 2019-2020 роки підрозділ здійснив 373 виїзди, каже Борис Кривенко. Цей рік я ще не порахував, скільки виїздів там точно було, а останніх два роки 186-187 виїздів машини на бойових виїздів. У 2021 році та на 2022 рік Лісово-Гринівецька громада взяла з місцевого бюджету на місцевих рятувальників 5 мільйонів 700 тисяч гривень, розповідає бухгалтер аварійно-рятувальної служби Алла Площинська. Ми є самостійним бюджетною організацією, яка сама розпоряджається своїми коштами. Звичайно, сільська рада нам в межах нашої програми надає, і вже тоді ми вирішуємо свої господарські питання. Що минулий рік, що цей рік, десь біля 2 мільйонів 850 тисяч, десь так. Цей рік трошки більше, тільки за рахунок того, що виросла мінімальна заробітна плата, і тому витрати на зарплату пішли трохи більше. Підрозділ рятувальників у Лісово-Гринівецькій громаді створювали, аби при пожежі чи надзвичайних ситуаціях допомога населенню була якнайшвидша, каже заступник начальника відділу техногенної безпеки Головного управління служби з надзвичайних ситуацій області Євген Кукура. У 2018 році зазначений підрозділ, перший з усіх місцевих пожежних команд в Україні, пройшов атестацію у міжвідомчій атестаційній комісії та отримав статус аварійно-рятувальної служби. На даний час підрозділ атестовано на проведення робіт з ліквідації пожеж, наслідків ДТП, аварій на комунальних мережах, наслідків негоди та рятування людей на водних об'єктах. Впродовж 2021 року Лісово-Гринівецький підрозділ аварійно-рятувальної служби залучався до гасіння пожеж, ліквідації наслідків ДТП та стихійних лих 93 рази, каже Борис Кривенко. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.